Російська армія обстріляла ракетами Лозову, влучили в Палац культури. Постраждало 8 людей, серед них дитина. Абсолютним злом і дурістю назвав черговий злочин Російської Федерації президент Володимир Зеленський. Заявив, що окупанти визначили своїми ворогами культуру, освіту та людяність і не шкодують для них ні ракет, ні бомб. Російські агресори продовжують вбивати мирних жителів на Харківщині. В Дергачівській громаді через обстріли загинула жінка. Рашисти гатять по Харкову ураганними та смерчами, поцілили у ринок у Київському районі, пожежу гасили 3 години. І з нами на прямому зв'язку наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Тетяно, то як місто пережило цю ніч? Вітаю, колеги, доброго ранку, країно. У Харкові ніч була спокійною, вибухи було чути ввечері. Напередодні російська армія обстріляла Харків градами та смерчами. В Київському районі спалахнула пожежа. У місті неспокійно вже кілька днів поспіль. До цього ворог обстріляв пожежну частину і місцевість Помірки, де розташовані кілька лікарень. Якщо сатана існує, то таке враження, що саме він керує російською армією. От напередодні окупанти випустили по Лозовій 3 ракети. 2 з них наша ПВО змогла збити, 3-я влучила в Палац культури, щойно реконструйований на понад 1000 місць. Постраждали 8 людей, зокрема 11-річна дитина. Пошкоджені 10 багатоповерхівок. У Дергачівській громаді рашисти вбили жінку. Під ворожим вогнем звільнені від окупації Безруки, Слатине, Прудянка, Руська Лозова. Українська армія б'ється за кожне село. Під Ізюмом підірвали склад боєприпасів. Путінської армії бої запеклі. Росіяни так просто не хочуть йти з Харківщини. Тому абсолютної безпеки не буде, адже окупанти гатять ураганами та смерчами, а вони дотягують навіть території Російської Федерації, заявив голова облвійської адміністрації Олег Сінігубов. А в поліції попередили теракт, який диверсанти планували в обласному центрі. Поліцейські запобігли підриву об'єкту критичної інфраструктури, виявивши майже 10 кілограм тротилу. Після проведення всіх необхідних процесуальних заходів, діям кожної особи буде надана правова кваліфікація. Попри це, Харків намагається повернутися до життя. Запрацював наземний транспорт. У міській раді анонсували запуск метрополітену 24 травня. Людей переселяють зі станції підземки в гуртожитки, адже тут нині залишились ті, хто втратив своє житло або просто боїться виходити на вулицю через психологічну травму. Нужно запускати метро, тому що нужно, щоб заработав город, економіка і все. Сьогодні воєнні зробили все можливе і невозможне, щоб в Харкові прекратились тотальні обстріли. Но ми з вами повинні постепенно відстраювати все. У місті запрацювали навіть будівельні майданчики, а на Салтівці енергетики щодня підключають до електроенергії будинки. Напередодні 13, за день до цього 20. Адже щодня в місто повертаються люди. Напередодні я постояла навіть невеличкому заторі. Автівок щодня більше, попри дефіцит бензином. Студія. Дякую вам, Тетяно. Це дуже оптимістично, що попри обстріли, Харків не здається, життя таки бере гору.